Актуальна, як ніколи. Про творчість Івана Чендея говорили обласній бібліотеці імені Федора Потушняка в Ужгороді. Тут презентували його книгу «Птах у своєму гнізді». Дуже тішимося появі цієї книжки, хоч розуміємо, що живемо зараз в такий час, коли дуже тривожно і, можливо, більш такими актуальними книжками є твори про війну, але є щось таке, яке є поза часом, яке нас тримає як місток із минулого у майбутнє. Ми зараз стоїмо на тому мості і наче дивимося на плин ріки життя і розуміємо, що мусимо жити і бути далі. У збірці вибрані новели. Твори ретельно підібрані до першої пожиттєвої книжки Івана Чендея, каже його донька Марія. Адже хотіли охопити розмаїття тематики та різні періоди написання, аби читачі, зокрема і ті, які не знайомі з творчістю письменника, якомога ширше і предметніше могли уявити силу його слова. Творчість Івана Чендея заслуговує на те, аби бути прочитаною, аби бути зрозумілою, аби бути визнаною. Завжди актуальна. І безумовно, Іван Чендей – це майстер української новели. Він вписав своє ім'я просто у не тільки українську, але, я вважаю, і світову новелістику. І вміти так сказати містко, коротко і влучно вміє далеко не кожен. Звичайно, ми пишаємося таким своїм видатним земляком. Іван Чендей – це знакова постать в літературі ХХ століття. Про це говорять багатотиражні його видання у ХХ столітті. Майстер такого філософського, психологічно-драматичного письма. У передмові шевченківська лауреатка Оксана Луцишина навіть порівнює письмо Івана Чендея із манерою Стефаника, тому що тут рідко бувають хеппі-енди. Психологічна напруга, тятива. Тут є закарпатська душа, закарпатська людина із її болями, філософією життя, ставленням до пам'яті, до роду, до своєї землі. Іван Кокогутич каже, це спроба повернути художні твори Івана Чендея на літературну мапу сучасності. Адже два десятки років минуло з останнього видання саме художньої книги автора. А от документальних творів видано за цей час чимало. На презентації цитує знаного на весь світ закарпатця відома акторка Римма Зюбіна. Зі сну прокинувся на світло в кімнаті. Було біло-біло. Наче з надвору струменями вливалися холодні ясні неони. А тому і ранок починався набагато швидше, ніж починався ще вчора, позавчора, тиждень тому. Збірка новел Івана Чендея для широкого загалу буде у продажу у всіх книгарнях України, а також у бібліотеках.